Миколаївський національний академічний український театр драми та музичної комедії представив глядачам нову сезонну прем'єру – виставу «Мишоловка». Це трагікомедія, що зачіпає проблемні питання людського світобачення. На прем'єрному показі побувала і наша знімальна група. Враженнями від вистави діляться далі. П'єса «Мишоловка» написана болгарським драматургом Недялко Йордановим у 1988 році та є його своєрідною версією продовження всесвітньо відомої трагедії Вільяма Шекспіра «Гамлет». «Мишоловка» – це вистава у виставі, що представлена приїжджими акторами. Згідно сюжету, за допомогою цієї постановки, Гамлет переконується, що Клавдій насправді вбив його батька. Цікава історія, яка розповідає автор очима акторів бродячого театру, яких запросили до замку принца Датського, щоб актори викрили, допомогли, скоріше всього, викрити смерть його батька. Ну і полетіла, розгортаються події, в яких от актори, на жаль, грають своєрідну роль, і їм їх використовують як маріонеток. Директор театру Микола Берсон розповідає, у виставі йдеться про складне питання свободи вибору митця. Чи має він право на своє слово, власну позицію, або ж є просто інструментом у руках політиків і можновладців? От про це вистава. Вона серйозна. Я розумію час, коли, може, всі хочуть, щоб йшли комедії різні, в багатьох театрів комедії на всі жанри йдуть. Але є час і задуматись, є час поставити питання, громадські, громадянські питання, роль митця в суспільстві і відповідальність митця за те, що діється в суспільстві. Відповісти на це питання і достукатись до світогляду глядача спробували актори Миколаївського національного академічного Укрдрамтеатру. Упродовж сезону виставу будуть грати два склади. В головних ролях заслужені артисти України Сергій Чверкалюк та Максим Руденко. Зрежисерував «Мишоловку» на миколаївській сцені режисер з Херсону Сергій Павлюк. Протягом може майже 12 років я кожного вересня випускаю якусь із прем'єр в цьому храмі. І нарешті дійшла час до «Вбивства Ганзагою», називається п'єса, в нашій версії це «Мишоловка». Працювали місяць, плідно працювали, і унікальність цього театру, і справді це от в Україні, не лише в Україні, це унікальний театр, тому що ти режисер приїжджає і працює з місяць з матеріалом в декорації і з костюмами. Тобто не доводиться нічого нового вигадувати, фантазувати. Тобто є те, що є, ти з цим працюєш, це дуже кайфово, актори більш спокійніше. І от за місяць ми зробили цю роботу. На сцені Миколаївського Укрдрамтеатру виставу демонструватимуть в грудні, лютому та березні. Тож кожен поціновувач театрального мистецтва зможе нею насолодитися. Олександр Матюшенко, Олексій Семенуха для МСН.